Ребята вот эти, что гинут, это страшно. Світу нема, все побито. Такое нещастя, війна вот эта нещасная. Хоч би воно скоро кончилося, Господи, бо ми пожили тихо, мирно. Зараз, слава Богу, вже того нема, що як було раніше. Раніше били, не можна було з хати вийти. У мене і сина вбили. Я ще говорю, не ходи, а сусідка прибігла, їй трубу треба було газу умотати. Я говорю, не ходи, синок, бо там стріляють. Та мамка, там дядя Саша. І ото пішов. Я стала на порогі, він мені попід руку. Коли сусід прибігає і говорить, Вітю ранило в голову. Вже 2 роки, вже нема його. А ховали у воронки, у погрібі, у гробу, все. Бо на кладбищі не можна було. Так били, що не можна було. О, пожалуйста, заходь. Нехай відкрито, нехай. Вот так мы живем. Вот. Окна затулены пленкой. Вот. Свету нема. Вот такая. Это я заливаю соляркой, запаливаю и она ночью горит, целую ночь. Ну, тяжело вернуться, чтобы тут было богато Украина. Все у нас было. Молодежь, работа была. Богатые были. Все у нас было в поле. Я в поле работала. И хлеб был, и картошка. Ну, все у нас было. Мы богато жили, хорошо. А теперь нема ничего.